Реабілітологи мені допомогли ходити. Мені не можна повну нагрузку давати на ліву ногу, а тільки частичну нагрузку. Тому как бы, ну, лікарі, реабілітологи тут от, вони допомагають в цьому. Ви зараз відчули дискомфорт, важко болить, коли відчуваєте, як нога? Ні, вже звик. Вже за три тижні, скільки він у мене вже, три тижні. Ну, звикаєш. Як до, знаєте, як я говорю, чоловік така скотина, що вона приспосаблюється ко всьому. Тому вже звикаєш. Просто треба час для того, щоб нормально, тобто, ходити. Тіло попрацювали. Да. Все. О, клац прийшов. Це було 19 червня в СМТ Гракова було. Харківська область, так, це було туди далі за Чугуєм. Ногу відірвало, я, чесно кажучи, ну, я відчував, що вона тіліпається на мене. До мене повернулися товариші під обстрілами і забрали мене. Ну, вона ж все було в штани. Воно штанину розірвало, ну, все в крові було, і ми її не трогали. Це наш Назар Багнюк, керівник наших протезувальників. 18 років досвіду роботи протезистом, але трохи він у нас зараз цей працював так багато, що трохи травмував руку. Тому зараз більше Святослав тут працює, у нас ще є двоє протезистів. Майстерня відкрилася в другій половині вересня. З того часу у нас зараз є понад 40 протезів. Ми зараз зробили за той час. Пацієнтів менше, бо деякі мають парну ампутацію. З тих пацієнтів, яких ми спротезували, якщо не помиляюсь, 6 було цивільних, які постраждали від війни такої. Ну, сам з Херсона на другий день війни близько. Около 9-ї години, ну, раніше десь около 9-ї години, виїхав к славнозвісному Антоновському мосту, який у всіх на слуху. Там хлопці з вечора тримали оборону, там до мене хлопці приїжджали, допомагали з паливом, щоб заправляти, там танк стояв, пушка. От. А я зранку поїхав, думав, може, чимось теж можна допомогти. Приїхав, там вже нікому було допомагати. От. Ну і там тільки зупинився і как би, буквально 20 секунд самоліт, два авіаудара по цьому місцю. Как би. З першого поперебивало мені ноги, а з другого засипало землею. Я подивився, вони болтаються в різні сторони. Зрозумів, що треба щось робити, і как би, махав з того місця, там, де я лежав, ну, зрозумів, що мене там ніхто не увидить, тому прийняв рішення ползти. Доповз до дороги, там зупинилася машина, чоловік теж звати Олег, тезка попався, який мене підібрав, відвез в лікарню, і как би, там мене вже оперували, там я проходив лікування. По факту не від поранення йде відлік. Йде відлік від останньої операції. Тобто може бути поранення, можуть ногу рятувати її, можуть не вдатися її врятувати, після того ампутувати. Можуть ампутувати зразу, але потім ще довший час діставати, наприклад, уламки. Тобто зазвичай відлік відведеться від останньої операції, яка була зроблена на куксі. Півтора місяці після операції, після останньої операції, вже можемо приступати до виготовлення протезу. На виготовлення протезу плюс-мінус більш-менш це є тиждень-півтора, і людина вже починає ходити на нього.
рятувати, протезувати і реабілітувати українців в Україні. Це те, що ми собі ще в квітні зрозуміли, що ми маємо зробити. Ми продумали створення національного реабілітаційного центру «Незламні», який буде мати напрямок реконструктивної хірургії, в тому числі реконструкція обличчя, це протезування, це реабілітація і це психологічна реабілітація, що дуже важливо. І ми почали працювати одразу мультидисциплінарною командою для того, щоб людина не шукала допомоги в різних закладах, не звертались до різних спеціалістів. Коли сюди потрапляє пацієнт, то всі спеціалісти збираються навколо нього. Якщо нам треба зробити складну операцію пацієнту, не обов'язково для цього відправляти людину за кордон. Можна знайти лікаря, який вміє робити такі операції за кордоном, і організувати його приїзд сюди. Він приїде з своїм обладнанням або інструментами, або ми під це знайдемо обладнання. Він буде оперувати, працювати разом з нашими лікарями, а це означає, що наступну таку операцію ми вже зможемо зробити тут. В Харкові запропонували Німеччину. Документи в мене зібрали, в мене був цей паспорт закордонний, все зібрали. І коли я прибув до Полтави, через деякий час мені прийшли, сказать, ну вам прийшла відмова. Тоді мені зателефонувала якась дівчина, представилась. Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ким, що вона каже, на таке-таке 3 жовтня, щоб прибути. Ну, я прибув сюди. І в той самий день мені зняли заміри, і через тиждень, ровно через тиждень, мені дали тимчасовий протез. Будучи в Херсоні, розумів, що мені треба становитися на ноги, і в Херсоні, там в окупації, я не получу протезування, а ну, сидіти і чекати я не міг. Тому я і рішився, в принципі, виїхати з Херсону, і волонтери мене спочатку сволували поїхати до Німеччини. До Німеччини, що там допоможуть. Ми поїхали, 3 тижні я там побув, зрозумів, що там нічого не вийде. Я якби попав в 2 програми. Тут були при клініці датські протезисти, які мені зробили заміри. Уїхали в Данію і сказали, що через 2 тижні буде готовий протез. Да, він прийшов там через 3 тижні, пускай там условно 3 або 4 тижні він прийшов. Ну, він прийшов маленький. Вот, він прийшов маленький, культіприйомник, тобто нога не влізла. Тобто, ну, как бы було таке большое разочарование, 4 тижні в нікуди. Тобто, зараз, як ніколи, цінуюсь час, тому що ну, как бы, сидіння на кріслі к хорошому не приводить. Тому, как бы, і буквально через пару днів от, американці запросили, що прийшло обладнання і протез, і мені за 4 години його зробили, це було взагалі шок. Тут я ждав практично 4 тижні, а тут за 4 години мені зробили. Я якраз попав, що це обладнання попало к нам в країну, да? І я так розумію, що це перша ластівка, це перший такий от контейнер, який повністю там 3D-принтер, який печатає цей культіприйомник буквально за години. Час адаптації залежить напряму від людини і знову ж таки також від її працелюбність, то наскільки вона вмотивована. Тобто для когось це 2 дні може бути, 3 дні, і вона вже починає тобто ходити, опановувати це, якось рефлексувати на той протез. Інша справа, коли людина не ходить і просто скаржиться, що йому ну, все не то. У мене стан депресії був перші 5 хвилин. Перші 5 хвилин. Да, що лежав, бачив свої перебиті ноги, сразу ж, звісно, жінка, діти, що на це как би, мислі. Потім думаю, раз треба викарабкуватися. І, в принципі, натхнення тільки жінки і діти, що раз залишився жити, ну, я ж не можу бути у них на шиї, тому треба викарабкуватися. І как би, це мені вдохновляло, тому що треба підніматися і дітей підіймати, допомагати. Бачили тут до лікарні такий підйом.
На візку його складно вверх підніматися, і я, коли виїжджав у город і підніматися в этот, обычно люди всі підходили, вам помочь підняться, я говорю, ні, не треба, мені самому треба руки розвивати свої, да? Тому що мені сім далі жити і как бы, тренуватися. Вот. Були такі, що от, ну, прямо настоювали, то есть, що треба допомогти, тому що от, треба, вам тяжко. Я говорю, ну, коли чоловік хоче сам, то ну, как бы, прислухатися більше до этого. Ну і поменше, мені кажеться, треба все-таки інвалідів балувати, тому що вони розслабляються. Розслабляються. Ну, звісно, кому не хочеться, щоб там маслати самому, щоб тебе підняли. Так? Ну, то есть, ну, це не потрібно. Це не потрібно самим інвалідам, тому що це їх морально може деморалізувати, я так вважаю. Були пацієнти, які зайняли трохи більше часу, просто коли в них прийшло усвідомлення, що все-таки, що протез їм ноги не замінить, і їхні власні зусилля не замінять, нічого не може їх замінити. Тому треба встати і почати працювати. Військові зазвичай сильні, вмотивовані, налаштовані на роботу. Багато з них, хто налаштований повернутися назад в зону бойових дій, багато хто з них повернувся. Але бігати він же так не зможе, якщо треба там реально... Ну, не завжди і приходиться бігати. Угу. Тобто бігати – ні, ходити швидко – так. Угу. Тобто все залежить від рівня ампутації, від навичок володіння протезом. Черги будуть завжди, тому що в нас зараз активна фаза бойових дій. Поранені постійно. І очевидно, що система не здатна з цим справитися. Неможливо виховати протезиста від 24 лютого, бо почалася війна. Є більша проблема з протезуванням рук. Тому що далеко, ну, тобто, якщо ноги може протезувати кожна протезна, ми стерня то з руками, це дещо інша ситуація. Тобто руки не усі роблять. І є, тобто, покрити потребу з руками, це наразі є проблема. Від часу відкриття майстерні до, ну, умовно кажучи, до Нового року ми зробили сім протезів рук з тих,